Березня в Мосмілі відбулася робоча нарада з керівниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Серед основних питань порядку денного на зустрічі з головами управлінь та управителями ОСББ порушили і питання щодо укладення договорів на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. З 1.05.2021 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання окремих питань у сфері надання житлово-комунальних послуг. Положеннями закону передбачено внесення змін, зокрема, до законів України про житлово-комунальні послуги та про ринок природного газу, в частині визначення правил та особливостей здійснення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирних будинках. На виконання зазначених змін Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розробила проект типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку та надала його операторам ГРМ для опрацювання, внесення змін, удосконалення. У разі затвердження регулятором типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, інша уповноважена співвласниками особа мають укласти договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання будинку з оператором газорозподільної системи або іншим суб'єктом господарювання, який має право на виконання таких робіт. У випадку укладення договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання будинку з іншим суб'єктом господарювання, ніж оператор газорозподільної системи, об'єднання співвласників будинку або інша уповноважена особа повинні повідомити про це оператора газорозподільної системи протягом 15 днів з дати укладання такого договору. Окрім цього, зазначають, якщо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, управитель або інша уповноважена особа не звернулися до оператора газорозподільної системи із заявою про укладення договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання будинку та не направили йому повідомлення про укладення такого договору з іншим суб'єктом господарювання, який має право на виконання таких робіт, вважається, що співвласники будинку приєдналися до договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем з оператором газорозподільної системи на території ліцензійної діяльності якого розташований відповідний будинок. Разом з тим, наголошують, що оператор ГРМ розподіляє кошторисну вартість технічного обслуговування між співвласниками багатоквартирного будинку пропорційно до укладених договорів із споживачами послуг з розподілу природного газу в такому будинку та надає індивідуальні квитанції споживачам у цьому будинку для сплати послуг з технічного обслуговування. Таким чином, раз у рік споживачі газу отримуватимуть ще й третю платіжку за технічне обслуговування систем газопостачання. Щоправда, ні показати типовий договір, ні назвати вартість цієї послуги представник Смілянського відділення ПАТ «Черкасгаз», що є оператором газорозподільної мережі на нашій території, не зміг. Закон так і каже, або ви укладаєте єдиний договір на весь будинок, або якщо ні, то кожен співвласник сплачує частину вартості робіт з технічного обслуговування. Тобто, виходить, він якось унікальний, цей договір. Ми про нього не знаємо. Проєкту ми не бачимо. Ми ж відділення і, відповідно, хтось в обласному управлінні його розглядає. Все, поки це питання відкрите. І останнє питання – це граничний рівень плати за послуги з технічного обслуговування. Тобто, опять НКРЕ, опять дає граничний рівень, щоб на ринку була одна вартість цих робіт, щоб кожні облгази щось там не викручували, я так розумію. І, відповідно, до цих рівнів ми будемо застосовувати свою ціну вартості своїх робіт. Як складається наша калькуляція, або він так і буде по граничній вартості робіт. Все, значить, двох документів немає, є закон і є перелік видів робіт. Зараз на законодавчому полі. Два документи – закон і перелік робіт. Все. А що входить в технічне обслуговування систем газопостачання? Тек обслуговування газопроводів з перевіркою наявності вільного доступу до газопроводів та газового обладнання, стану пофарбування і кріплення газопроводу, наявності футлярів в місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинку, стану ущільнення міжтрубного простору, футляр, газопровід та очищення його від бруду у разі необхідності відновлення один раз на рік. Перевірка на герметичність з'єднання газопроводів та газового обладнання, розміщених за межами приміщень споживачів,
з інженерно-технічними системами, приладовим методом або мильною емульсією та усунення виявлених витоків з повторною перевіркою газових мереж на герметичність один раз на 6 місяців, два рази на рік, до початку та після закінчення опалювального сезону. Робота робиться та після закінчення. В опалювальний сезон. Планове випробування на щільність. Той пункт, він тут і транслюється. То, що робиться раз на 3 роки, ви всі про нього прекрасно знаєте. Техобслуговування запірних пристроїв, кранів, в смислі, установлених на газопроводах на газовому обладнанні з перевіркою працездатності і розбиранням без демонтажу, очищенням від залишків корозії і мастила, змащуванням та притиранням один раз на рік. Перевірка наявності тяги в димових та вентиляційних каналах під час техобслуговування газовикористовуючого обладнання. Ну, цей пункт треба на ваш розсуд, щоб ви теж приймали участь і задавали по ньому питання, тому що у вас... Ви самі забезпечуєте працездатність ДВК, ви ж замовляєте послугу, ви щорічно проводите актами. І відповідно, коли ви звертаєтесь до оператора, ну, і або до іншого підприємства, ще він щось перевіряє. Ну, тут якось так, треба розуміти, як працює цей пункт. Перевірка спрацювання стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщень. Перевірка спрацювання стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщень. Ну, собственно говоря, у нас нічого такого немає. Це було би доречно до тих опалювальних приладів, що опалюють місця загального користування. Все. Все. Скажіть, 7 пунктів. Газканали, це ж входить в договір? Ні. Ні, це окремо. Ви ж не розумієте, що ДВК, вентканали – це інженерна споруда окрема. Це до газу ніякого відношення немає. Ми ні за що не відповідаємо. От буквально ні за що. Уклали договор, щоб довести систему до справного стану, договір, ми як спеціалісти, ну всі інші суб'єкти господарювання, просто до справного стану. Щоб ми всі, і ми, і ви, розуміли, що да, можна експлуатувати. Власник забезпечує безпеку. Не можеш забезпечити безпеку, укладай договір як з тим підприємством, який зможе це щось зробити. Все.